В нашому наступному сюжеті наші журналісти розкажуть, як у Києві можна провести дозвілля з користю для себе і своєї родини. Дивимось. Новорічна різдвяна пора – чудова можливість провести більше часу із своїми близькими, дітьми, друзями тощо. Про казкові прогулянки містом природа подбала вже давно. Тоді зможете милуватися чудовими краєвидами. А ще вчені довели, що зимове повітря набагато чистіше за літнє, бо в спеку в ньому не піднімається пил, а тому це хороша можливість активно та з користю провести святкові вихідні. Можливостей у столиці хоч відбавляй. Окрім традиційних прогулянок, можна урізноманітнити свій вільний час в екстрим-парку. Там кожен знайде заняття до душі. У нас є бігові лижі в прокаті. Ми бігаємо тут в парку Муромец. Доволі великий парк, протяженість порядка 20 кілометрів. Набігатися можна і насмотреться на красоти доволі великі. Активна година прогулянок на лижах обійдеться вам у 100 гривень. За оренду на весь день суму варто помножити на 3. Окрім того, є канатна дорога, на якій можна кататися і на лижах, і на санках. Такі активності і для дорослих, і для дітей. За півгодини такої розваги доведеться викласти 100 гривень. Любителі екстриму можуть покататися на підбайку. І хоч захоплення не з дешевих, 500 гривень за годину, та враження залишаються надовго. А ще на території парку відбуваються сімейні забави. У нас кожні вихідні, кожне воскресіння пінгвін айс-паті проходить. Це, так сказати, для моржей, тусовочка, вечеринка. Це для людей, які за здоровий образ життя, приходять в воскресіння в 11 утра, ми тут розмінаємося, танцюємо фанап і маржуємо, окунаємося в прорубь. Бадьорий настрій та заряд позитиву подарують вам зимові спуски з гір. Для цього не обов'язково їхати до Карпат чи за кордон. У Києві є вдосталь можливостей для втілення такого задуму. Наявність необхідного обладнання – не проблема, можна орендувати. У нас надається прокат сноубордичного та гірськолижного спорядження. Стосовно вартості, то вартість лижного комплекту, куди входять лижі, палиці, кріплення та черевики – 200 гривень в день. А сноубордичного – 250 гривень в день. Прокат дитячого спорядження обійдеться у 150 гривень. З власним інвентарем теж можна спускатися. Тоді лишень варто оплатити вихід на сніг. У будні – 80 гривень, а у вихідні доведеться викласти сотню. Один підйом на витязі обійдеться у 20 гривень у будні дні та 35 у вихідні. Якщо не вмієте кататися, але маєте бажання, можете скористатися послугами інструкторів. Діє гірськолижна школа. Вартість навчання індивідуального заняття – 500 гривень година. Навчаємо як діток маленьких, так і дорослих. І у вартість входить уже прокат спорядження. Та ніхто не відміняв традиційні бюджетні варіанти зимового дозвілля. Тут головне – веселий настрій і хороша компанія.